До радості, радість, гарна, іскра Божа, несказано любо нам, увійти, Царице Гожа, в твій присвітлий дивний храм, все, що строго ділить мода, в'яжеш ти одним вузлом, розсвятай, братня, згода, під благим Твоїм крилом. Кого доля ощастила, тим, що другові, він друг, кого любить лада мила, Іди до нас, веселий круг, Йдіть усі, то зве своєю в світі душу хоч одно. Хто ж весь вік черствів душею, іди у іншу сторону. Радість Всесвіту пружина, радість творчості душа, дивна космосу машина, нею живиться і руша. Радість квіти розвиває, і розгін дає сонцям, Їх в простори пориває, невідомі мудрецям.